Народний депутат Ляшко, потім від комуністів Матвіїв, народний депутат. Олег Ляшко. До мене дуже часто дзвонять російськомовні громадяни і починають свою розмову з того, що я ізвиняюсь, що я розговорю на русском язикі. Я хочу звернутися до всіх людей російськомовних, які мені будуть дзвонити далі. Будь ласка, не вибачайтеся переді мною за те, що ви говорите російською мовою. Говоріть тією мовою, якою вам зручно. Але водночас, як українець, я прошу всіх російськомовних громадян України поважати право українців на вільне спілкування українською мовою. Я прошу і вимагаю від усіх державних службовців спілкуватися українською мовою. У побуті говоріть, якою вам зручно, якою ви виросли, яку ви добре знаєте. І я хочу звернутися до всього світу, хто слухає зараз побрехеньки першого російського каналу про утиски російськомовних громадян. Шановні, світ, немає в Україні проблем з використанням російської мови. Будь ласка.